Сховок зі зброєю та боєприпасами знайшли неподалік села Рудня Сосницької громади. Це сталося торік у травні під час слідчих дій у справі про потрійне вбивство. Ці та інші відеодокази розглядали сьогодні у Деснянському районному суді. За кілька днів до цього у лісопосадці біля села Садовище поблизу Мени виявили тіла родини Червонів із Києва, подружжя та їхнього 4-річного сина. Їх розстріляли прямо в машині, після чого тіла поклали у яму, присипавши землею та гілками. Їхню машину знайшли спаленою за 500 метрів від того місця. На лаві підсудних зараз троє – два чоловіки та жінка. Серед них 23-річний офіцер головного управління розвідки. Саме він під час слідчих дій показав правоохоронцям сховок зі зброєю. У матеріалах справи йдеться про його заяву, яку сьогодні зачитав прокурор. Останнє зазначив працівникам поліції, що бажає повідомити, показати на місці таємного зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів, а саме перелічено, яких боєприпасів, і зазначено, де вони знаходяться. Під час засідання обвинувачений заперечив, що це він сховав зброю, про що йшлося у матеріалах. У заяві чітко вказано, що добровільно повідомив місце знаходження, але не мого особистого. Я знаю, що та людина загинула, чи це пусто. Я сказав, що є, можливо, там. Сказав, що бачив фотографію. На відео також зверніть увагу, що я чітко не знаю, де це знаходиться місце, бо там шукали його лісом. Також у суді дивилися відео затримання другого обвинуваченого. Сьогодні 27-річний чоловік знову заявив, що його тоді били правоохоронці. Стримано було в мене будинку, відео розпочинається з вулиці. То, що відбувалося в будинку, як це було відбувалося, тому що як допрашували мене, як били, цього немає на відео. Суд планує перевірити слова обвинуваченого та опитати понятих, які були присутні під час затримання.